Завідувачка кардіологічного відділення Лідія Орищин обстежує пацієнта апаратом ультразвукової діагностики. Каже, цей апарат та електрокардіограф – основні при обстеженні людей із хворобами серця. Тут виводиться картинка, і ми бачимо на екрані, як виглядає серце зсередини. Бачимо аорту, ліве перицарди, лівий шлуночок, правий шлуночок. Оцінюючи певні тут параметри, ми можемо зробити висновки про те, чи воно працює добре, чи є якісь відхилення. Зараз найчастіше лікують пацієнтів з інфарктами, порушеннями ритму серця та ускладненнями після коронавірусу, каже Лідія Орищин. За її словами, COVID-19 може спричинити перикардит чи міокардит. Перикардит – це запалення серцевої сумки, а міокардит – запалення серцевого м'язу, розповідає жінка. Оце частина картинки. Вона б так добре не рухалася. От вона добре рухається досередині і добре потовщується з усіх боків. При міокардитах воно все стоїть. А при перикардитах ми би бачили, от є контур серця. Отут би ми бачили таку чорну смужку. Це би свідчило про рідину. А це перша палата кардіологічного відділення. Тут кардіологиня Надія Божонок вимірює тиск Світлані Лобур. Пацієнтка каже, іноді частота серцебиття в неї пришвидшується до 300 ударів за хвилину, при нормі приблизно 60. Дуже часто попадаю в реанімацію без свідомості. Останнім часом усугубилось тим, що у мене з'явилися судоми невідомої етіології, тобто не знаю, чи причин. У цій палаті лікується також Любов Хом'як, жінці 70 років. Розповідає, її госпіталізували в реанімацію із сильною задишкою. Тут аритмія, та тут повно діагнозів. І аритмія, і недостатність, серцева недостатність, тиск дуже високий. Пацієнти з серцево-судинними захворюваннями повинні вчасно звертатися до лікаря, виконувати його рекомендації та постійно слідкувати за станом свого здоров'я, каже Лідія Орищин. За її словами, серцево-судинні патології та смертність від них на першому місці за поширеністю в світі. 60% усіх смертей в Україні спричиняють саме хвороби серця. Каже, однією з причин виникнення цих хвороб може бути постійний стрес. Перевантаження, вічна погоня за чимось, недосипи, хронічна втома і недбале ставлення до самого собою. Тобто невчасно обстежився, невчасно звернув увагу на вже якісь появившися симптоми. От боліла голова. Ну, у нас багато пацієнтів, та голова болить, болить, болить голова, тоді раз інсульт. Но тиску за цей весь період він не поміряв. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.